Чергове слухання у справі резонансного вбивства сьогодні відбулося у залі Мукачівського міськрайонного суду. Нагадаємо, на попередніх засіданнях допитали потерпілу, дослідили письмові докази, подані у цій справі. І наразі за встановленим раніше порядком розгляду справи вивчали зібрані у ході досудового слідства речові докази та відеоматеріали. На відео із камер спостереження сусідніх біля місця скоєння вбивства будинків зафіксовано чоловіка, якого певні свідки за манерою ходьби впізнали і вказали, що це саме підозрюваний. Ми бачимо проходяща людина. З напрямку, в напрямок руху, з якої вулиці, в напрямку якої? До перехрестя вулиць, як я вже наголошував, Петра Федінникова, якось розташована. На відеофіксаціях також видно, як до будинку підозрюваного вночі приїжджає автівка одного із свідків. За версією слідства, підвозили Едгарда Бішка і його батька. В цьому відео зараз буде видно, як батько обвинувачений, який відкриває двері, і до того заїжджає, який привозив батька, а також Бішка, виїжджає, як відповідав, подальше вдома, і з показів свідків бачить, які признають, що вийшов на вулицю Бішко, подивився по сторонам і повернувся до будинку. Під час засідання розглядали речі померлого та один із доказів – килимок із автівки, на який підозрюваного підвозили в ніч із 5 на 6 січня. Саме на цьому килимку експертиза знайшла кров померлого. Ми бачимо кількість величезну. Локалізація їх де, будь ласка, прокурор, прокоментуйте. Найбільша локалізація. Найбільша локалізація є нанесення в районі шиї, ззаді шиї. І ми бачимо, це неодноразові в одне й те ж місце. І так як капюшон був опущений, це все говорить, що це все проходить в одному районі, в області плечей, спини, шиї, верхнього турба людини. Верхньої частини. Ну, а так само інші вже, коли людина була, коли померший, міг бути у горизонтальному положенні. Білим, що відмічено цими? Це відмічено місця, де виявлені сліди від згідно експертизи, на яких визнано сліди крові померлого. Оскільки днями вже мав зійти термін тримання під вартою обвинуваченого, розглядали також питання про продовження терміну. Сторона захисту Едгарда Бішка висловила клопотання про зміну запобіжного захисту на більш м'який – цілодобовий домашній арешт із електронним носієм. Даному клопотанні відмовити і застосувати, брати домову під захист на більш м'який вид запобіжного заходу. Вигляді тримання під вартою – цілодобовий домашній арест носінням електронного браслету. Колегія суддів взяла до уваги думку обвинувачення та захисту і ухвалила рішення не змінювати запобіжного заходу, а продовжити його терміном на 60 діб. Суд постановив продовжити дію запобіжного заходу вели тримання під вартою застосовано відносно Бішкова Едгара Андрійовича, обвинуваченого вчинення кримінального порушення злочину, передбаченого пунктом 4 частини 2 115 на срок, що не може перевищувати 60 днів, тобто до 24 вересня 2018 року включно. Наступне засідання, на якому будуть допитані свідки, відбудеться 19 вересня о 14:00.